Процес посадки картоплі починається з підготовки ґрунту до посадки. У нас підготовка ґрунту до посадки була оранка. Оранка на глибину, орний шар у нас полісся, дивного пізолистої ґрунти, на глибину 20-22 см. Після цього поперек ораного ми затягнули борозний культиватором, зрівняли площу і починаємо посадку картоплі. Починаємо посадку картоплі агрегату складі трактор МТЗ-82, сажалка Л-207, білоруська сажалка Л-207. Вона типа ложечки, розкладка. Ну що, садимо картоплю, зараз йде посадка картоплі, сорт серпанок, ранній сорт, сорт супер еліта. Густота посадки 80 тисяч на гектар. 80 тисяч на гектар. Практично це, якщо середня маса насіння 50 грам, це виходить висадка 4 тонни на гектар. При цьому ми локально вносимо нітромохвостку, російська нітромохвостка в нас, НПК 16-16 діюча речовина і 3-5 центнера на гектар. Локально. При цьому також вносимо для боротьби з дротяником регент-Д. 5 кг на гектар у нас іде. Локально, ви бачили, аплікатори ми засипали, і на сьогоднішній день все така. Ну, поле довжина гонів у нас тут 214 метрів, ширина сажалка садить 4 рядка. Чотири рядка захват, ширина захвата 3 метри. Температура ґрунту 6-8 градусів. Ну, це у нас проводяться ранні посадки. Ми там садили трошки на ранню картоплю. Зараз ми садимо на сіневі матеріали. Машина посадка картоплі, вона може бути чуть нерівномірно розкладує, тому що буває насіння різної фракції, буває ложечка. І ця, ну, це не досконала якась сажалка, буває по дві захватує дві картоплини. Оце. А ручна розкладка у нас більше крупна фракція йде. Ми конкретно садимо десь 15-18 см картоплина від картоплини. Коротше, виходить 5-6 штук на метр. Наші науковці розробляють технології вирощування картоплі, беруть насіння, зразу покупають і книжки, технології, питань нема. Спілкуються, у нас ще опорні пункти по всій Україні розміщені. Так що там на опорних пунктах є досвід, фермери беруть, навіть наші сорти закупають, навіть Новопетрівці, такі сорти, як Фантазія, вони беруть собі, хочуть увезти як на чіпси. Тому що сорт Фантазія має 22 і більше сухих речовин. За наші сорти це серпанок, скарбниця в основному сорт, слав'янка сорт, яур сорт нормальний, поліське джерело, є нормальні сорти. Та багато таких нормальних сортів. Червона рута, основні такі сорти є. Полень, є така ранній сорт, теж дуже вкусові якості. Через 7 днів після посадки ми робимо перший обробіток картоплі роторними горинками. Культиватор КНО 3-2,8, на нього ставляються ззаді роторні бурінки, подвертаємо. Збиваємо перший бур'ян, даємо повітря, все. Далі другий обробіток іде, ми підрощуємо гребень і готуємо під гербіцид. Практично у нас буває два способи внесення гербіцида. Якщо ми вносимо Зінкор, у нас в принципі 0,7 літра на гектар, значить ми нарощуємо гребень і по вологому гребню стараємося внести 0,7 літра Зінкор на гектар. Це такий у нас перший франч, як каже, боротьбі з бур'янами. Другий обробіток, далі вже період вегетації, бутанізації, як пішла перша генерація колорадського жука, ми вносимо тоді зразу інсектицид, разом даємо фунгіцид і також додаємо, якщо контролюємо бур'ян, значить вносимо тітус 50 грам на гектар, плюс трент-приліпач. І на цьому все.